Олександр Курнос – автор скульптури «Воїн-хранитель». Це вже другий його проект. Каже, ідея створити із дерева два пам'ятники виникла ще років 5 потому. Перший встановили біля Запорізького дубу 3 роки тому. А ось воїна-хранителя вдалося завершити тільки навесні. Тут заложен такий от воїнський дух определений. Да? Тобто це чоловік, який воспитывает в себе воина, который укрепляет дух своего воина, ну, то есть воина внутри себя. Он, в принципе, по сути своей воин-одиночка, потому что воин, он всегда руководствуется своим каким-то чутьем, своим пониманием справедливости, прежде всего, да, и своим пониманием порядка, вот какой порядок должен быть на территории, на которой он живет и творит. Олександр розповідає, кожна деталь скульптури має своє символічне значення. Поруч із воїном Вовк. За задумом автора, він також буде допомагати шукати соратників та захищати територію. Це воїн, він з топором. Топор – це як інструмент, і воєнний може використовуватися, да? Тобто для оборони, для защити, для нападення і так далі. І він може використовуватися як інструмент творення, тобто наведення порядку, да? там, срубити дом, тобто срубити дерево. Волки бувають часто і одиночками, але при необхідності вони збираються в стаї. Да, и вот этот человек, он ищет своих, грубо говоря, своих соратников. Да, вот он как бы так вот смотрит вдаль и ждет, когда к нему присоединятся люди. Де встановлять скульптури, поки невідомо, але хотілося б, щоб тим самим місцем став острів Хортиця, говорить Олександр. Хортиця – це таке сакральне місце, тобто це не просто місце для відпочинку людей, але ще, тобто Хортиця спокон віків була таким, там дуже багато капищ, святилищ, там древніх в тому числі, там проводяться обряди, тому там проводяться определенні сакральні дії іменно на Хортиці. Да? І от, мені кажеться, оттуда вона буде віщати найбільш сильно, найбільш мощно. Допоміг створити воїна-хранителя майстер по дереву Віктор. Висота скульптури – 1,70 м, вирізали її з явора. Працювати над пам'ятником почали ще взимку. Завершити роботу вдалося вже через 2 місяці. Зробили те, що хотіли. Во всяком случае, мне нравится. И все люди, которые здесь захотели, я еще ни одного не встретил, которому бы не понравилось. Это же образ, который был взят из прошлого времени, лет 150-200 назад. Это не современный человек. У него даже пропорции тела сделана 1/7 к длине тела. Тогда люди были более коренастые. Наразі автор шукає людину, яка змогла би допомогти зі встановленням пам'ятника. Можливо, на це знадобляться додаткові кошти. Тому усі охочі можуть приєднатися до проєкту та зробити добру справу для Запоріжжя. Євгенія Лі, Дар'я Зарянова, ТВ5.